За Юлією Тимошенко стежать законно. Про це повідомили в Державній пенітенціарній службі. Згідно із законодавством, співробітники Качанівської колонії відповідають за охорону і безпеку засуджених жінок. Навіть тих, кого направили на лікування до медичних закладів. У лікарні за екс-прем'єркою наглядають 3 веб-камери. А план їх розміщення затвердили відповідні посадові особи та погодили з керівництвом лікарні. Тюремники додали, практика застосування відеоспостереження передбачена національним та міжнародним законодавством. Учора ж перебічники Тимошенко заявили, що відеокамери встановлені невідомо ким, і це порушує права екс-прем'єрки.